На Сумщині мешканці пошкоджених багатоповерхівок почали відновлювати вікна у під'їздах завдяки допомозі від ООН. Зокрема, в Охтирці у будинку на вулиці Батюка люди вже замінили 18 вікон. Наразі вони очікують у березні заміну ще 40 вікон за програмою співфінансування від міської ради, де 70% вартості будматеріалів компенсується з місцевого бюджету. Кошти надало ОКБ ООН, воно надало жильцям нашого будинку, так як вони надають тільки ці кошти фізичним особам, тобто юридичним особам вони не надають. І жителі нашого будинку, яким надали ці кошти, вирішили зробити заміну вікон.